Метеор-37 готовий до експлуатації майже на 60-70%, каже його реставратор Володимир Осачий. Показує пасажирський салон із заміненими кріслами. Колишній перший штурман та механік метеорів розповідає, що нині на цьому судні оновлені електричні системи, а київські фахівці протестували та полагодили двигун. Перебирались, запустили місяць назад. Все, серце, якщо працює, корабль живий. За словами Володимира Осачого, протягом 6-го року реставрації виконано чимало. Судно перефарбували, замінили скло вікон на полікарбонат. Залишилося привести до ладу електричні прилади та оновити інтер'єр Метеора-73. Суден такого класу на підводних крилах в Україні два. Крім Запорізького, ще один стоїть у Дніпрі, каже Володимир Осачий. Але використовувати Метеор-73 можна буде тільки на туристичних маршрутах. У пасажирських перевезеннях судно на підводних крилах такого зразка після відновлення працюватиме з нульовою рентабельністю. Він повинен бути починати рейс з Києва. Куди хочете? Туди по Десні не пройде, по Прип'яті теж не пройде. А сюди, до Канєва, невелике плече, і люди бажаючи будуть. Із початковою вартістю судна та поточною реставрацією власник Метеора витратив близько 200 тисяч доларів, каже Володимир Осачий. Для повного відновлення та початку експлуатації потрібно стільки ж. Я звертався до мера нашого на прийом, дуже просив, хай тільки він мене прийме. Я хотів, щоб наші підприємства «Запоросталь», там, «Хортиця» купили його, повезти людей на «Восканію Нову» в Каховку, допустимо. З мерії прийшло письмо, громада Запоріжжя не може взяти на баланс ваш метеор. Нікому нічого не треба. От я хочу вийти на київську владу. І, може, вони трохи сильніші. Рік часу, 200 тисяч доларів і піддержка якась спільноти нашої громади. І, щоб підняти дух український, він поїде. Щоб підняти престиж України. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.